На тлі активної міжнародної політики та візитів високоповажних гостей, здавалося б, що у внутрішній політиці всі зусилля скеровано суто на благо однієї справи. Тим паче, що наші посадовці і політики працюють згуртовано та оперативно. Утім, навіть цього року без звичних скандалів не обійшлось. Про них ми нагадаємо в наступному сюжеті. У перші місяці повномасштабної війни депутати Верховної Ради ухвалювали сотні законопроєктів, бо працювали у так званому турборежимі. Загалом закони стосувалися національної безпеки, перерозподілу фінансів, охорони правопорядку та підтримки економіки. Як мені здалося, продовжилася практика минулого року, коли багато з депутатів не дуже ретельно працювали в комітетах, тобто не дуже багато часу приділяли фаховій роботі з підготовки та обговорення законопроєктів. Більшість депутатів швидше займалися тим, чим завжди, просто були членами партійних команд, які просто голосували, коли партія сказала «треба». Критично важливими можна назвати такі ухвалені закони. Про створення безпілотної зони над Україною, про загальну мобілізацію, про використання ЗСУ та інших військових формувань, про колаборантів та інформаційну безпеку, про участь цивільних осіб у захисті України, про волонтерську діяльність, що передбачає надання правової, фінансової, організаційної, методичної та інформаційної допомоги. Зміни до податкового кодексу щодо сприяння розвитку волонтерської діяльності, про конфіскацію майна в дохід держави фізичних та юридичних осіб Росії чи Білорусі. Ключовими були рішення Верховної Ради щодо законів, які необхідні, аби отримати статус кандидата до ЄС. Наприклад, ратифікація Стамбульської конвенції, яку Україна підписала ще 11 років тому. За словами політолога Володимира Волі, також важливим для наших міжнародних партнерів було ухвалення законів про реформу Конституційного суду, про права нацменшин та про діяльність ЗМІ. Знову ж таки, якщо говорити про якість закону, то ми бачимо, що є заперечення з боку Румунії, з боку Угорщини це і так зрозуміло, вони постійно про це говорили. І, звісно, є заперечення по закону з приводу Конституційного суду, у європейських партнерів є заперечення, і з приводу і по закону по медіа це теж можуть бути заперечення. До речі, про медіа. 6 вересня Верховна Рада заборонила транслювати пленарні засідання на час дії воєнного стану. Тож тепер журналісти не мають доступу до парламенту. Хоча інколи цю заборону порушують і самі депутати, які транслюють засідання на своїх сторінках у соціальних мережах. Ми всі домовляємося про те, що там якийсь час має пройти після засідання. Це година, півтора години, тоді можна вже виставляти всі ці дані. Все, що відбувалося в соціальних мережах, свої позиції висловлювати і так далі. Що стосується акредитації засобів масової інформації, присутності, то і тільки, якщо нам дозволяє про це безпека, це і зовнішня розвідка, і Служба безпеки України. Ми абсолютно відкрито тут запустимо всі важелі, які тільки можуть бути від керівництва парламенту, щоб була присутність засобів масової інформації, тому що ми зацікавлені в відкритій роботі парламенту. Крім того, цього року українців вразила кількість депутатів, які припинили свою діяльність після повномасштабного вторгнення в Україну. За оцінками Володимира Волі, найбільше цим грішили депутати забороненої партії ОПЗЖ, яких лишилось тільки половина. Голова фракції Юрій Бойко 26 лютого з'явився в ефірі російського пропагандиста Соловйова, де разом з ним іронізував над ситуацією в Україні. Фракція розпалась, він утворив депутатську групу «Платформа за життя та мир». З тих, хто залишився. Туди якимось дивом увійшов Олег Волошин, що з початку війни перебуває у Росії. Також до групи приєднався нардеп Олександр Пузанов, який жодного разу не з'явився у Раді. Ймовірно, з Катару до Києва важко добиратись на роботу. Та не всі депутати повернулись до Бойка. Дехто увійшов до ще однієї новоствореної депутатської групи «Відновлення України». Її співголовами стали Максим Єфімов та депутат-мільярдер Ігор Абрамович, який з лютого по червень у Польщі прогуляв всі засідання парламенту. До його групи увійшов Анатолій Бурміч, який після повномасштабного наступу продовжував заперечувати агресію РФ. Відновлювати Україну долучився ще один відомий розповсюджувач російської пропаганди – Валерій Гнатенко. Сюди ж розподілився і Вадим Столар, який ще у середині лютого полетів до Ніцци, і в Раді його не бачили.
А от підсанкційний нардеп Тарас Козак виїхав з України ще торік і назад не повертався. Але зарплата депутата отримував, то святе. Не виконував свої обов'язки народного обранця Ренат Кузьмін, якому у жовтні цього року оголосили про підозру у держзраді за поширення російської пропаганди. Кузьмін розповідав, що РФ швидко захопить Київ, а ще намагався виставити ЗСУ злочинцями. Федір Хрестенко разом з дружиною виїхали з України напередодні вторгнення. Так само вчинила і депутатка Наталія Королевська. Взяла чоловіка і втекла до Латвії. Сергій Льовочкін виїхав до Венеції ще 10 лютого. Він, звісно, повертався в Україну, але до парламенту не заходив. Його сестра і колега по партії Юлія Льовочкіна 30 листопада цього року склала мандат з власної ініціативи. Так би мовити, за сімейними обставинами. Вадима Рабіновича Верховна Рада позбавила мандату на початку цього листопада. Втім, він все одно не ходив на сесію, бо сидить в Ізраїлі. Вигнати з ради усіх втікачів зараз неможливо через неврегульованість законодавства, каже Володимир Воля. Позбавлення повноважень цілої фракції, причому чималої фракції, да, парламентської, то це вже питання не просто якогось закону, це питання внесення змін до Конституції. Навіть якщо проти певних народних депутатів запроваджені санкції, це ж не стосується всієї фракції. Та й санкції, вони не є тим, що запроваджено за рішенням суду. Як правило, да, і це значить, що це все протестовуватиметься. Втім, за кордон виїхали не всі. До прикладу, підозрюваному у державній зраді куму Путіна, народному депутату Віктору Медведчуку, який втік з-під домашнього арешту у лютому, перетнути державний кордон завадила СБУ і затримала його навесні. Тоді дружина нардепа Оксана Марченко спробувала себе у міжнародній політиці і записала відеозвернення до президента Туреччини та російського диктатора Путіна. Восени Медведчука обміняли на 215 українських військових. Для цього його довелось прирівняти до військовополоненого. Щодо Медведчука, це гарний приклад співпраці правоохоронних органів і нашого комітету. Мова про врегулювання процедури обміну військовополонених і заручників, яка раніше взагалі не була визнана законодавчо. Раніше суддям та прокурорам доводилось робити якісь неймовірні процесуальні кульбіти. Майно Медведчука в Україні арештоване, а його самого внесли до санкційних списків РНБО. Втім, вже у листопаді кум Путіна разом з Марченко відпочивали у тимчасово окупованому Криму. Ми бачимо, що певні елементи того, що в СБУ починається формування, так би мовити, такого прототипу Мосаду ізраїльського. Навряд чи Медведчука ми зможемо десь зловити, ну, мається на увазі, щоб вивезти в Україну тут судити і багатьох інших. Ну, є інші способи, так би мовити, вирішення цих питань. Одіозного екс-нардепа-зрадника Іллю Киву Верховна Рада позбавила мандата лише у березні, після того, як він закликав Путіна вбити Зеленського. Кива виїхав з України до Іспанії ще до початку повномасштабного вторгнення, а потім переїхав до РФ. 24 лютого він написав, що Україну потрібно визволяти, і назвав українців, росіян та білорусів одним народом. Цього не витримав навіть Бойко і запустив процес виключення Киви з партії. У березні йому оголосили підозру у державній зраді, а вже восени СБУ викрила та знешкодила угрупування з Росії, яким керував Кива. Завдання цієї банди було здійснювати провокації на мітингах, розхитувати суспільну думку, а також охороняти публічні виступи депутатів забороненої партії. Крім того, Киву також внесли до санкційного списку РНБО. Кива – це ніхто. Це найманець. Кожний використовує його. Спочатку одні використовували, потім інші використовували. Та він вже, я думаю, що він списаний, він ніхто і здохне десь в якомусь наркодиспансері в Росії. В кращому випадку це зрозуміло абсолютно. Його зараз Росія повикористовує ще трохи на цих шоу, на всьому іншому. Ще одна скандальна новина 2022 року. У жовтні СБУ повідомила про підозру у колабораціонізмі та пособництві державі-агресору президенту акціонерного товариства «Мотор Січ» В'ячеславу Богуслаєву, який непогано жив в часи каденції усіх попередніх президентів. Богуслаєва звинувачують у змові з наближеннями до Кремля представниками Ростех, яка виготовляє озброєння для армії РФ. Фактично, Богуслаєв з 1991
старшого року керував «Мотор Січчю». Компанія вважається однією з найбільших світових виробників двигунів та авіаційної техніки. Продукцію підприємства експортували більше як у 100 країн світу, зокрема, за версією правоохоронців, і в Росію. Доставляли деталі для бойових гелікоптерів, які потім атакували Україну. За даними слідства, щоб обійти санкції на торгівлю з країною-агресором, директор «Мотор Січі» організував підконтрольні комерційні структури. Про це свідчать телефонні розмови Богуслаєва, опубліковані СБУ. Готов, так як ми провели испытания все в Росії. Ну, это он даже сказал, как мы будем поставлять ему. Это тоже вопрос мы обсуждали. Просит на ваши 35-е. Блядь, ну везде, поставьте мотор новый. Он мне говорит, помоги мне побольше моторов дай, дай побольше, потому что не успеваем, блядь, вот там. У него, в общем, какие-то планы грандиозные. Мы договорились, да, как все это осуществлять. Хорошо. Обнімаю, дорогой. На думку юриста-аналітика Андрія Віргінського, українська влада знала про діяльність «Мотор Січі» раніше. Адже дозвіл на експорт продукції військового чи подвійного призначення потребує верифікації від держави. До того ж, держава знала, що у виробництві обладнання підприємство використовувало імпортні деталі з Росії та не підконтрольних Україні територій, оскільки без них не могла б функціонувати. І держава приймала. Держава приймала в особі їх органів як прийнятну ціль кінцеву діяльності цього підприємства. Бо це підприємство, ну, я вже точно цифру не пам'ятаю, адвокат її називав у мене в інтерв'ю, передало фактично, ну, всю техніку, яка була на складах підприємства, на потреби Збройних сил з моменту початку військової агресії. Втім, генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив, що на початку повномасштабного вторгнення Богуслаєв намагався приховати своє майно. А це раритетні автомобілі, зброя та навіть старовинні золоті прикраси, які датуються 450-550 роками нашої ери. Щодо техніки, директор «Мотор Січ» навпаки наказав її розкомплектувати. Слідство володіє інформацією, що президент «Мотор Січ» на початку повномасштабної війни після відповідного звернення українських військових наказував співробітникам підприємства приховати документи від гелікоптерів, аби українські сили оборони не могли скористатись технікою. Мовляв, українські пілоти не сядуть за штурвал гелікоптера без спеціальних формулярів. Але і це ще не все. Після того, як українські військові звернулись по гелікоптери, президент «Мотор Січ» віддав наказ розкомплектувати техніку, просто зняти з гелікоптерів лопасті. З жовтня Богуслаєв перебуває під вартою. За цей час суд встиг арештувати його майно. А вже 6 листопада держава націоналізувала активи стратегічно важливих підприємств, зокрема й «Мотор Січі». Відбулося відчуження активів стратегічно важливих об'єктів, серед яких «Мотор Січ». Вилучені активи набули статусу військового майна. Їх управління передано Міністерству оборони України. По завершенню військового стану, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути повернуті власникам або відповідним відшкодуванням їхньої вартості. Наприкінці листопада Богуслаєва звільнили з посади, і Міністерство оборони призначило на його місце Олексія Нікіфорова. Крім того, міністерство достроково припинило повноваження Ради директорів та Наглядової ради «Мотор Січі». А статут акціонерного товариства переписали. Відтепер стратегічне підприємство працюватиме у режимі 24/7 на задоволення оборонних потреб держави. Повністю використовуватиметься потенціал трудового колективу. «Мотор Січ» буде розвиватися та випускатиме продукцію в інтересах України та ЗСУ. Додамо, що Богуслаєв співпрацював з Росією багато років, а не лише від початку повномасштабного вторгнення. Ще у листопаді минулого року він закликав дозволити йому купувати російські комплектуючі для літаків та зняти санкції з низки компаній РФ. В кінцевому результаті на підставі оприлюднених матеріалів аудіовізуального спостереження і зняття інформації з каналів зв'язку з відповідною особою, суспільство відчуває шок. Ну, цей шок, якщо б суспільство цікавилося цим питанням, воно б не відчувало, бо воно б знало, що це підприємство так функціонує. І питання лишається відкритим в тому, чи воно взагалі продовжить функціонувати станом на сьогодні, зберігаючи певну зайнятість, сплату податків і так далі, чи припинить своє існування. Очищення політичного простору України від колаборантів та втікачів відбувається повільніше, ніж ми очікували. Адже на все воля суду. Тож втікачі досі є народними депутатами і мають доступ до інформації. А про те, що у 2022 році ми лише починаємо формувати інститут політичної репутації, свідчить той факт, що Нестор Шуфрич якимось дивом потрапив до Національного олімпійського комітету, з якого все
теж вийшов через суспільний тиск. Анна Мельниченко, новини «Правда тут».